Нам запропонували поїздку в Карпати. Ми другий день подорожуємо. Поїздка дуже важка для дітей, вона автобусом, але нам дуже цікаво. У нас багато вражень, познайомились з новими дітьми. Понад 100 дітей відпочиватимуть на Львівщині у Славському. Більшість з них ніколи не була у цьому регіоні України, тож очікувань від відпочинку у них чимало. Нам дуже хочеться дізнатися, що там є, як там, які люди, яка мова, як нас приймуть гостинністю. Ми дуже раді туди завітати. Якщо випаде нагода ще раз, то ми не пропустимо такого шансу. Дуже переживаємо і вболіваємо за наших українців, які на сході країни, в Донецькій, Луганській областях. І нам насправді дуже прикро з тих подій, які відбуваються, тому наш обов'язок прийняти, надати відповідну увагу, особливо діткам, які їдуть через Житомирську область на відпочинок у Львівську область. Зустрічали дітей не лише чиновники, а й численні громадські організації. А щоб їх погодувати, відгукнулись 1,5 десятка житомирських власників кафе. Організатори зустрічі розповідають, що готові підтримувати подібні заходи і надалі. Цю акцію нам допомагають проводити громада міста і по кількості до 10-15 кафе міста Житомира. Зголосилися працівники кафе, приватні підприємці, по 10-15 дітей годувати в своїх закладах. Ми дуже вдячні. На відпочинку у Славському діти перебуватимуть 3 тижні.